Приймаєте ліки від тиску і маєте сухий кашель? Нещодавно пацієнт пригадав дуже цікавий побічний ефект популярної групи препаратів. Чули про такі ліки, як каптоприл, енолаприл, раміприл, периндоприл? Це все група препаратів, які називаються інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту. Всіх їх можна впізнати по закінченню прил. Так от, вони не лише блокують роботу цього ферменту, знижуючи артеріальний тиск, але й, на жаль, зменшують утилізацію такого медіатору, як брадикінін. Він, у свою чергу, накопичується, подразнює кашльові рецептори дихальних шляхів і викликає сухий нав'язливий кашель. Виникає він зазвичай через тиждень після початку прийому цих препаратів у 10-20% пацієнтів. Що робити в даному випадку? Протикашльові та муколітичні препарати вам не допоможуть. Ми просто відміняємо препарат, міняємо його на щось із сартанів, вони зараз у вас на екрані, і кашель минає, як правило, десь за тиждень.